Продовжуємо аналізувати політичні підсумки тижня. Тепер з Андрієм Білецьким, лідером Національного корпусу. Пане Андрію, вас вітаю. Дякую, що завітали. Добрий вечір. Що ви, пане Андрію, думаєте про ескалацію у Сирії між Росією та Туреччиною і про те, що втягується в цей конфлікт НАТО і західні країни? Чи не зменшиться на цьому тлі увага до того, що відбувається у нас на Донбасі? Ну, я думаю, що в першу чергу ми повинні взагалі оцінити, про що говорить от така ескалація в Сирії. Така ескалація в Сирії говорить про те, що світ безповоротно змінюється. Світ стає значно більш жорсткішим і значно більш небезпечнішим. Це той світ, де слабким або перемовинами, або виключно міжнародними договорами і міжнародним правом ти нічого не досягнеш. Слабким в цьому світі насправді виходить так, слабким державам нема чого робити. Тому перше, мені здається, що Україна повинна для себе винести, це те, що жодні міжнародні партнери і навіть НАТО, Туреччині на дану хвилину не зможуть допомогти проти агресії. Виключно власна сила, виключно підсилення своє, власне, економічне, демографічне, військове і так далі, тільки воно може дати реальну безпеку країні. Що стосується того, що відбувається в Сирії, розумієте, я не бачу, по-перше, ми не можемо зараз сказати, куди це повернеться, тому що і Росія, і Туреччина бояться повномасштабного конфлікту, тому що і Росія, безумовно, в першу чергу, але і Туреччина являються надзвичайно серйозними військовими потугами. Але якщо це виллється в поглиблення цього конфлікту, фактично в війну, то я бачу тут не стільки небезпеки для України, скільки для України можливості. Про що я говорю? Про те, що коли Росія буде повністю, вибачте, Туреччина – це далеко, це член НАТО. Це надзвичайно потужна країна з давньою військовою традицією, з надзвичайно потужними військово-повітряними силами і так далі. І серйозним бойовим опитом. Ну, досвідом, тому що багато років ведуть війну з курдами, так, повстанцями і так далі. Так от, якщо Росія втягнеться в цей конфлікт, то, безумовно, у неї буде в рази менше можливості для тиску на Україні, на Україну на Донбасі. Таким чином, це той час, коли можна посилювати свої дипломатичні, свої військові, там, стратегічні позиції для країни, яка хоче це робити і яка проводить активну зовнішню активну політику, скажімо так, по захисту власних інтересів. Чи використає це Україна? Ну, боюся, на превеликий жаль, що курс сучасної влади, та як і попередньої, не дасть цього зробити. Ну, давайте, Можливості, безумовно, є. Мого ворога, мій друг. Зрозуміло. Давайте поки тоді про наші можливості, про наш курс більш докладно. Соціологічні опитування останні показують, що довіра українців до влади знижується. Фактично, зараз залишився ще, ну, з таким гарним кредитом довіри лише Володимир Зеленський. Як ви це можете прокоментувати? І куди може призвести нашу політичну еліту така тенденція у настроях виборців? Ну, куди може привести будь-яку політичну еліту падіння, максимальне падіння довіри, я натякаю на кадрові зміни у владі, які от активно обговорюються. Можуть привести туди, коли і останнього, наприклад, президента, тобто до поразки на наступних, насправді, в першу чергу, виборах. Чому так відбувається? Це, в принципі, досить легко. Нова там молода команда каже: ми приходили на надзвичайно високих сподіваннях. Так, вибачте, ви народжували ці сподівання. Зеленський своїми розмовами про 4 тисячі доларів зарплати для вчителів роздмухував ці сподівання. Ви самі прийшли, фактично, ви прямо кажете тепер, молода команда, що ви обманювали людей, коли обіцяли прямо зараз, негайно, припинення війни на Донбасі, ви обіцяли прямо зараз зарплатні по 4 тисячі доларів, фантастичний зріст, рік фактично уже Зеленський при владі, та, там 4 залишилося роки, 40-відсотковий зріст ми відчуваємо. Це надзвичайно сумнівно. Ви прокоментувати чутки про зміну уряду і Гончарука можете чи ні? Щось вам відомо? Так, схоже все на те. Я думаю, що зараз це вже очевидна інформація, враховуючи, що Зеленський скликає позачергову сесію Верховної Ради, то ми, ну, можемо розуміти, що, безумовно, це буде питання, скоріш за все, зміни уряду. Хто це буде? Тігіпко чи Хорошковський, два основні прізвища, які називаються, мені здається, абсолютно неважливе, тому що вони протирічать знов-таки головній тезі
молодої команди, так? А ми принесемо нові обличчя старих корупціонерів, старих людей часів Януковича, Кучми, там, Ющенка і так далі, тут не буде. А тепер ми повертаємося, немає рівним рахунком нічого з обіцянок, але тепер ще й повертаються, ну, в принципі, набридлі всім абсолютно старі обличчя. У нас буде тоді час подивитися на реакцію суспільства на такі призначення, якщо вони відбудуться. А ми ж розуміємо з вами, чому, якщо і буде відставка уряду, чому вона буде проводитися через екстрене засідання Верховної Ради, тому що Верховна Рада зараз за процедурою фактично заблокована розглядом земельної реформи. Давайте про земельну реформу, ви один із її критиків і тих, хто виступає активно проти, але якщо все ж таки монобільшість її продавить. Реакція населення. Реакція буде жорсткою, чи все ж таки народ, ну, погнівається та все пропустить? По-перше, це буде катастрофічна ситуація для України. От зараз на місці президента, коли всі, тобто, коли можна отримати гарну ціну за будь-який товар, коли країна на підйомі, коли є попит, в першу чергу, коли є гроші. Зараз ми говоримо на цьому тижні про світову, фактично, вже економічну кризу. Американські фондові ринки впали на 15% за тиждень. Продавати землю в такий момент – це продати її за абсолютну безцінь. Це вкрасти у людей зараз за копійки те, що належить абсолютно всій державі. Тому так, безумовно, націоналісти виступають проти продажу землі. Яка буде реакція суспільства? Я думаю, реакція суспільства буде надзвичайно жорсткою. Ну, от останній тиждень я бачу, кожен день я бачу в кожному регіоні вчителів, робітників, профспілки, шахтарів і так далі, які протестують. Настрої протестні, безумовно, є. І вони наростають. І питання землі може стати для влади, ну, таким рубіконом, який вона ніколи не перейде. Наріжним каменем, зрозуміло. Я дякую вам за цю розмову. Андрій Білецький, лідер Національного корпусу, відповідав на мої питання. На все добре, пане Андрію.